Шановні українці, вітаю! Зараз 9 година ранку, 17 березня 2022 року. І ми розпочинаємо новий день, який наблизить нас до перемоги. На сьогодні погоджено 9 гуманітарних коридорів. Донецька область – з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Ми звернулись за погодженням цього маршруту і плануємо відправити автобуси з міста Запоріжжя до Бердянська для збору людей з Маріуполя. Також запустимо по маршруту автоцистерну з пальним для заправки приватних авто. Київська область – з міста Бородянка до Житомира. З села Шевченково в місто Бровари. Також плануємо доставити гуманітарну допомогу у вигляді продуктів і медикаментів до міст Гостомель, Буча, сіл Семиполки, Марківці, Опанасов. Харківська область. Буде надаватись гуманітарна допомога з міста Харкова до міста Вовчанськ. Ми продовжуємо напрацьовувати маршрути для поставки гуманітарної допомоги до всіх оточених та заблокованих міст. Також ми посилюємо роботу по визволенню захоплених в полон цивільних громадян. Дніпрорудненського міського голови Євгена Матвєєва, голови Мелітопольської районної ради Сергія Прийми, Іванківського міського голови Тетяни Свериденко, голови Щастинської міської цивільної адміністрації Володимира Тюріна, секретаря Скадовської міської ради Юрія Палюха, а також рятувальника Олексія Данченко, який був заявлений у гуманітарному коридорі, що був погоджений сторонами, а також Червоним Хрестом. Відсьогодні у нас створено Національне інформаційне бюро відповідно до Женевської конвенції про поводження з військовополоненими від 12 серпня 1949 року. Визначено, що державне підприємство «Український національний центр розбудови миру», яке належить до сфери управління Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, буде юридичною особою публічного права та виконуватиме функції Національного інформаційного бюро. Ми повідомили Міжнародний Червоний Хрест через Міністерство закордонних справ про створення такого бюро і сподіваємось, що наша робота буде плідною, а головне результативною для людей, для сімей, які чекають своїх дітей, своїх синів, своїх дочок з полону додому. Рухаємось вперед, ввечері буде мій звіт щодо проробленої роботи. Все буде Україна, бережімо один одного.